Дитячі та юнацькі роки Соломії Крушельницької пройшли у цьому будинку. Тут після переїзду родини у Білу вона жила із 1878-го. Звідси її сім'я вже нікуди не переїздила. Походила співачка із шляхетної родини. Її сестра Ганна також співала. Жодне свято не обходилось без сестер Крушельницьких. Всі дівчата чудово співали і брали участь у концертах, які проходили в Тернополі, які проходили в приміщенні Нового замку, ну, де збиралися українці. Під керівництвом батька Соломії Амвросія Крушельницького у цьому будинку із 1884 рік діяла школа диригентів. Аби пошанувати пам'ять Соломії Крушельницької, тут у 1963 році відкрили одну кімнатку музею. Зараз він займає цілих 3, а експонатів, пов'язаних із життям та творчістю великої Соломії, майже 3000. Серед них – речі, які належали Крушельницькій, меблі, рідкісні предмети. Особисті речі в нас є блузка, в якій вона вишита, в якій вона виступала. Є біла блузка, є плаття театральне. У нашому Тернопільському обласному краєзнавчому музеї є корсет, є гердан, є ручка, якою вона користувалася. Ініціатором створення музею Крушельницької у Білі став обласний краєзнавчий музей. Одним із організаторів оформлення був Ігор Герета, який все життя досліджував її творчість. Цьогоріч музей відзначив 50-річчя. Святкували цю дату у Білі 18 вересня. Тут розповідають, що туристи їдуть до музею з усього світу, тому експозицію постійно поповнюють. Ми вишукуємо і ми маємо надію дещо ще поновити, ну, секрети не будемо видавати, тому що, щоб воно нам збулося. Відкритий музей Соломії Крушельницької у Білі щоденно, крім понеділка та п'ятниці. Проте для усіх охочих ознайомитись із життям та побутом великої співачки екскурсії проводять навіть у вихідні.